Я ж долучаю до нашого ефіру Марину Бардіну, народну депутатку від фракції «Слуги народу». Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, одразу в бій, як то кажуть. Я просто вам одразу глобальне питання поставлю. Ми тут дуже багато вже обговорюємо саме з приводу сьогоднішнього голосування. Але чи хочуть дійсно в НАТО нас? Чому? Тому що от є інформація з приводу того, як швидко країни, які не мали такі там екстраординарні якісь досягнення в реформах, отримували ПДЧ, а потім вступ НАТО. Серед іншого згадується і Чехія, і Угорщина, і Польща, які буквально за місяці, кілька місяців з 99-го року отримали і ПДЧ, і вступ. Ну, а далі серед іншого згадується країни Балканів, це Чорногорія, Македонія Північна і Албанія. До речі, з 2009 року Албанія вже є, а ви знаєте, які там реформи, в якому стані була країна Албанія, яка тільки зараз відкривається для туристів. Тож у мене питання, знаєте, чи це ми недопрацьовуємо, нас реформ не вистачає? Чи просто оці вимоги, які кожного разу інші, це така, ну, некрасива мова, відмазка, задля того, щоб пояснити, ми не хочемо порушувати свої стосунки з Росією, тому, а зробіть ще оце? Ні, я думаю, що тут точно не про Росію і її очікування до того, чи буде Україна членом НАТО чи ні. Тут все-таки мова про те, що оця перспектива членства як в НАТО, так і в ЄС для України насправді є хорошим дуже стимулом до реалізації реформ. І я вам скажу, що якою би, ким би, хто б не був при владі, все одно це хороший стимул. І сьогодні я рада, що в парламенті все більше фракцій, яких об'єднує ідея НАТО-євроінтеграції, звичайно, не дивлячись на те, що це в нас закріплено в Конституції, так, але ж парламентарі, люди самі мають по собі багато чого робити в цьому напрямку і головне – хотіти рухатися таким вектором розвитку держави, а не там говорити одне, а робити інше, наприклад. Тому я рада, що сьогодні в парламенту все більше фракцій, які дійсно розуміють, що єдине можливе майбутнє для України – це НАТО і ЄС-інтеграція. По Росії, ну, ми ж не вступали в НАТО перед 2014 роком, да? Але сталася військова інтервенція в нашу країну, і ми маємо те, що маємо. Плюс інші наші сусіди, вони є членами НАТО, і це ж ніяк Росія не заважує там вибудовувати політику відносно них. Просто 2008, якщо я не помиляюсь, коли Ющенко був в Сполучених Штатах, він спілкувався з представниками Білого Дому, зокрема, навіть Кондоліза Райс в своїй книзі «Демократія» про це писала. Він просив надати ПДЧ, бо він вже відчував, що можуть бути якісь загрози з боку Росії. І вони тоді відверто сказали, що ні, країни НАТО не погодяться зараз, бо вони не хочуть псувати стосунки з Росією. Тоді ще інтервенції не було, а зараз є. То чому ми зраховуємо, що коли не було, вони відмовились з цієї причини, то зараз вони готові нам давати ПДЧ саме тому, що Росія вже тут? Ми вже ж який рік поспіль, абсолютно правильно ви згадали, і 2008 рік, і це ще й раніше була комунікація по НАТО, тому ми правильно йдемо тим шляхом, яким йдемо. Сьогоднішнє голосування в парламенті, я була серед тих колег, хто утримувалися. Для мене важливо, щоб ми були дійсно послідовним, надійним партнером для Сполучених Штатів Америки, і взагалі для мене було не зрозуміло, для чого ми це питання сьогодні розглядали в залі, тобто що в тому числі мій колега, хто автор цієї постанови, хотів показати, що парламент має іншу думку, ніж президент, що ми не єдиним фронтом працюємо на зовнішній арені. Тобто я не дуже розумію сенсу цього голосування, мені здається, що дуже би правильно сьогодні було дійсно сказати, що актуальність втрачена, постанова була зареєстрована раніше, ще до зустрічі двох президентів, в Америці досягнута прекрасна рамкова угода про стратегічне оборонне партнерство, і вона досить наповнена і рухає нас тим шляхом, яким ми йдемо згідно Конституції, шляхом до повноцінного членства в НАТО. Тому хочу ще сказати, що дуже показовим для мене стало сьогодні не голосування депутатки Івани Климпуш-Цинцадзе, яка в парламенті очолює профільний комітет по питанням євро і НАТО інтеграції, тому що це людина, яка раніше була віце-прем'єр-міністркою, опікувалася цими питаннями. Зараз вона в парламенті працює, вона реально розуміє в тому числі картину, як це виглядає. Почули вашу позицію. Ще хочу коротко сказати про всі ті численні дипломатичні наші заяви. І сьогодні вони дійсно об'єднали парламент в єдину позицію щодо того, як ми рухаємося в НАТО. Статус, який пропонувався сьогодні, він не був доречним. Ми досягли тієї згоди в Штатах під час зустрічі президентів і маємо так іти.